18 червня 1989 року. Біля поля Берестецької битви зібралися кілька тисяч українців, аби вшанувати пам'ять козаків. З-поміж присутніх лише один представник влади. Це була одна з перших масових акцій, організована з ініціативи Товариства шанувальників української мови та культури імені Тараса Шевченка. Ця організація виконуватиме функції колишньої просвіти, тому отримає відповідну назву через декілька років. Наприкінці 1917 року у Рівному українська інтелігенція створить нову громадську організацію. Просвітяни, як називатимуть себе її члени, створювали читальні, ставили п'єси, прививали інтерес до національної культури. Організація нагадувала колишні церковні братства, що захищали православних руських міщан від релігійних та національних утисків з боку польської влади та католицької церкви. Рівненська стала складовою розвинутої мережі. Підтримав всі заходи тодішній рівненський повітовий комісар Центральної ради Федір Сумневич, який згодом був і губернським комісаром в Житомирі. І він же став і першим головою просвіти, яка була заснована в Рівному наприкінці 1917 року. Він же дав кошти на придбання десь близько тисячі книг і фактично закладення бібліотеки просвітянської в Рівному, яка десь за 10 років, наприкінці 20-х років, вже нараховувала близько 10 тисяч книг. Проте в Острозі просвіту заснували раніше, весною 1917 року. Від початку львівська організація займалася різними справами. В 1868 році не існувало партій політичних українських, не існувало практично ніяких, я маю на увазі в Галичині, я вже за підросійську Україну не говорю. Не існувало громадських якихось організацій, впливових, наукових осередків. І, власне, все те, що потім з'явилося в Галичині і що дає нам сьогодні підстави вважати її українським п'ємонтом, тобто батьківщиною українського відродження національного, пішло від просвіти. Австро-Угорська імперія розширила права національних меншин, у той час як в Росії їх обмежили. Галицька просвіта дала імпульс для появи партій та пропагування національної ідеї по всій Україні. Проте в активістів з польською владою будуть особливі стосунки. У 20-х роках уряд толерував діяльність просвіти. Українці організовували хори, драматичні гуртки, читали лекції. В наступному десятилітті поляки взяли під контроль діяльність активістів, а в Рівному просвіту ліквідували після того, як на академії, присвяченій Тарасу Шевченку, виконали «Ще не вмерла Україна» замість польського гімну. Волинський воєвода Генрік Юзевський вважав просвіту антиурядовою організацією. Високопосадовець заборонив її діяльність. Діяльність просвіти на Волині і в Рівному, вона була заборонена, вона була згорнута, тому що намагалися обмежити галицькі, львівські впливи сюди на Волині. Тому, коли ми говоримо про, наприклад, значення і наслідки діяльності того самого Юзевського сьогодні, в зв'язку з його ювілеєм, то ми повинні про це теж пам'ятати, що він заборонив діяльність просвіти на Волині. Якщо проаналізувати біографії членів ОУН та бійців УПА, то обов'язково натрапимо на згадку про просвіту. Культивування і пропаганда української книги, української пісні, українського слова сценічного. Оті мандрівки театрів по Волині просвітянських, які постійно мали місце. Оті виступи хорів. Оті хати-читальні, куди збиралися на такі колективні читки, як би можна сказати, по кілька десятків людей практично кожної неділі, а то й частіше після служби Божої. Це давало, зрозуміло, імпульс національному місцевому населенню. Рівненські просвітяни організували захід до річниці від дня народження Тараса Шевченка. Вона проходила в українській гімназії. Під час вечора трапився інцидент, що створив проблеми просвітянам. Коли дійшло до фіналу, то там передбачено було, що має бути виконано заповіт
Шевченка хором, а далі мав би бути виконаний також польський гімн. Так вимагав протокол. Там були представники адміністрації польської, там були представники поліції польської, які за цим слідкували. Замість того хор виконав «Ще не вмерла Україна». І вже там в залі почалося збурення, почалися зіткнення, потім навіть були арештовані частина учасників цього зібрання, і повторюю, було усунути керівництво гімназії, і також це стало приводом для остаточної ліквідації просвіти в Рівному. У 30-х роках, як стверджує Андрій Жив'юк, відбулася мутація просвіти. З'явилося Волинське всеукраїнське об'єднання, в рамках якого в селах існували просвітянські хати. Цей ерзац контролювала польська влада. ОУН подекуди використовувала її структури. 80-ті роки минулого століття. У радянському Ровно складно натрапити на вивіску українською. Горбачовський плюралізм думок дозволив вголос заговорити про утиски рідної мови. Під цими гаслами виникає товариство шанувальників української мови імені Тараса Шевченка. Його активісти збирали підписи, проводили курси, організовували масові акції. Брежнівська русифікація, яку впроваджував в Україні перший секретар КПУ Володимир Щербицький, українську перетворила на мову селян, а російську возвеличила до рангу мови успішних містян. Противно було, повірте, коли всі ідеш і вивіски в Рівному, я про Рівне був казати, вивіски, як де якась установа, така більш-менш солідна, вона йде російською мовою. От побудували ляльковий театр. Він не ляльковий театр, а здоровезний буквами, кукольний театр. Музей відкрили у колишньому обкомівському тому будинку, а раніше гімназії. Так був не краєзнавчий музей, а здоровезний буквами Ровенський краєвєдческий музей. У колективах підприємств гуртувалися однодумці. Естонці та латвійці надихали українців своїми прикладами. 27 вересня 1988 року у Палаці культури «Хімік» відбулись установчі збори Товариства шанувальників української мови і культури імені Тараса Шевченка. Очолював їх Василь Червоній, який тоді працював апаратником на Азоті. І було прийнято рішення про створення такого товариства. Основну частину його складали інженерно-технічні працівники та робітники Азоту. На зібранні були також вчителі шкіл та вихователі дитячих садків. Присутні вирішили створити товариство, яке захищало б українську мову. Це було підпільне товариство, але яким чином хлопцям з Азоту, а це хлопці з Азоту були, і Червоній, і Володимир Сорока ще був, Данилов. Перша проблема, і був ще Олекса Новак, а він був добре такий налаштований ідейно за Україну проти того комуністичного режиму. І він запропонував перший захід, перший великий справу, яку ми повинні зробити, це збирати підписи на підтримку української мови як державної. Паралельно члени спілки письменників створили легальне товариство охорони української мови, культури та історії. Узгодити статус організації з владою було непросто. Виникали казуси. Півдня сиділи, мняли там в обкомі, міськомі партії по кожному пункту. Все. І ви знаєте, смішно сказати, але поки із обкому партії дійшли до органного залу, раптом у проєкті того статуту стоїть, що товариство дбає за розвиток російської мови. Товариство було створене, головою ми обрали Святослава Мельничука, директора філармонії, обрали тому, що він був українською людиною раз, а по-друге, треба було створювати товариство. Щоб створювати товариство, треба було місце, треба було бухгалтера мати, щоб щось робити, треба було якусь, щоб при якійсь організації.
Членам нелегального товариства заборонили збиратися у хіміку. Вони зустрічалися в помешканнях один одного. 19 листопада у міському палаці культури проходила установча конференція Товариства української мови. Туди запросили представників лояльної до партії організації. Я тричі ходила до свого парторга, до нашого того парторга, хоча я не була партійна, щоб вона мені дала запрошення на ту конференцію. Вона мене випитувала, а чого я надаю перевагу Шевченку, а не Пушкіну. Я кажу, я шаную російську культуру і Пушкіна, але мені ближче Шевченко. І це український письменник. І на третій раз вона мені видала те запрошення. Туди прийшли представники нашого товариства, зокрема Червоній, Назарук. І вони стали агітувати делегатів цієї конференції за те, що вони проголосували за державний статус української мови. І я хочу сказати, що фактично весь зал, вся конференція за винятком партійних активістів проголосували за державний статус української мови. Збір підписів про статус державної мови був пріоритетним завданням. Окрім того, на наступний рік запланували акції до дня народження Тараса Шевченка та битви під Берестечком. Товариство української мови пропагувало мову, культуру, історію, національну ідею, фактично виконувало функції колишньої просвіти. Тому у 1992 році делегати конференції його перейменували. У березні 1989 року активісти охороняли вірян, що вимагали від влади передачі Свято-Воскресенського собору. Ми охороняли вночі і охороняли вдень. Хто міг охороняти вдень, хто не був на роботах, охороняли цих голодуючих від міліції, щоб їх не розігнали. І теж сприяли тому, що там той музей атеїзму був закритий і собор був переданий віруючим. У червні члени товариства вшанували загиблих козаків у битві під Берестечком, започаткувавши щорічну традицію. А наприкінці жовтня Верховна Рада УРСР прийняла закон про мови. Багато тисяч підписів по всій області було зібрано. Не тільки ми збирали, а й в районах збирали. І це цілі мішки тих підписів завезли в Київ. І на основі цих підписів, на основі цих вимог було прийнято ще при Радянському Союзі закон про мови. І один з пунктів був закону, 10 стаття про державність української мови. У жовтні два товариства об'єдналося, а в області виникла ціла мережа осередків. Її керівники видавали газету, проводили університети, де читали лекції на різні теми, організовували мітинги та різні акції. Двічі, 100 і майже 30 років тому, просвіта ставала дороговказом для українців у політичній боротьбі. Її члени поповнили ОУН та УПА, а також створили політичні партії пронаціонального напрямку як у міжвоєнний період, так і у новітній час. –